Привіт усім мандрівникам і тим, хто мріє ними бути. Tour de Ukraine – ваш особистий путівник по Україні. Сьогодні їдемо до української Венеції. Не люблю порівнянь, але так часто це містечко ототожнюють із відомим італійським, що туристи уже забувають його справжню назву – Вилкове. Воно так само стоїть на воді, має свої гондоли, але воно особливе і самобутнє. Вилкове вважається Одещиною, крайнім її півднем, але воно розташоване у Кілійському районі майже на межі з Румунією. Колись цей стародавній регіон звався Бесарабією. Українська Венеція не така сива, як італійська, але їй теж більш ніж 250. І тут досі живуть нащадки корінних жителів, що колись вимостили собі у заводях Дунаю ціле місто. Буквально, це не жарт. Тут досі не купують землю, а вимощують її з річкового намулу. У Вилковому, певно, найменша кількість авто порівняно з іншими містами. І якщо не виїжджати часто, то вони тут просто не потрібні. Зате у кожної родини обов'язково є човен, адже замість доріг тут аж 30 кілометрів каналів. Дістатися острівного містечка сьогодні можна і автобусом, і автомобілем. Найшвидше від Одеси або від районної Кілії. Але врахуйте, що дорога дуже важка, і до всього вам доведеться перетинати українсько-румунську транзитну зону, тож документи мають бути у всіх пасажирів. Не гондолами єдиними славне Вилкове. Набирайте «Українська Венеція» на порталі «Зручно Тревел» і рушайте на ексклюзивну риболовлю або на фотополювання до острова Пеліканів. Плануйте і рушайте у свій особистий Tour de Ukraine. Прощаюся з вами всього на тиждень. Па!